І вже півроку триває тяганина на Прикарпатті з приводу пасовищ, які хочуть відібрати у місцевих селян. В прокуратурі твердять, угіддя відбирають за борги, адже люди вчасно не сплатили оренду. Самі селяни іншої думки. Обидві сторони конфлікту вислухали наші журналісти. 110 гектарів пасовищ сім'я Кошелюків орендує вже більше 30 років. Щорічно платити 1% від оціночної вартості землі, як передбачено у договорі з сільрадою. Але в 2014-му Верховна Рада підвищила орендну ставку до 3%. Платити по-новому селяни не змогли. Поки протестували, накопичилася заборгованість – близько 40 тисяч гривень. І місцева прокуратура стала вилучати випаси через суди. В тому році вже було три випадки, три суди, в яких людей, наприклад, взяли, і суд обірвав вже з ними договір. Люди заплатили за оренду, а договір у них не поновлений. На початку цього року, після звернень місцевих депутатів і активістів, парламентарі все-таки повернули колишню орендну ставку. Але для місцевої прокуратури це не аргумент. Ганна Кошелюк уже півроку відстоює свої права на оренду пасовищ у судах. Перед початком судового засідання прокурор викликав Кошелюк на приватну бесіду, але її адвокат заявив у присутності журналістів. А чому поставили? Я нічого не хвалю. На думку захисника, такі переговори – це спроба чинити тиск на жінку. Прокурор виправдовується, просто хотів поспілкуватися. Я з нею спілкувався не як відповідачкою, а як з приватною особою. Я зараз є обідній перерив, тому я мав повністю вільний час. Але жінка стверджує, прокурор переконував її, що варіантів немає. Або заплати гроші, або землю відберуть. А я кажу, що я гану? У мене немає грошей платити це, і все. Та за словами адвоката, жодних підстав для того, щоб позбавити гуцулів пасовиськ, немає. Просто влада через правоохоронців намагається вилучити землі під будівництво траси до Румунії. А потім я знайомлюся зі справою і бачу, що з'явилися якісь нові документи, яких не було від самого початку, і мені їх ніхто не надавав. Це просто вже підробка, це все фальсифікація документів. На цьому судовому засіданні очікували вже остаточного рішення, але суддя ухвалив дати прокуратурі ще місяць, щоб зібрати нові докази, і переніс слухання на кінець липня. Даніл Снісер, Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини телеканал Інтер.